час візиту у Смілу, крім питань тарифів на воду та якості надання цієї послуги, нардепа Сергія Рудика цікавила і екологічна складова, що пов'язана з діяльністю КП «Водгео». Твердить, доручення розібратися із скидами у Тясмину йому дали мешканці інших громад його округу. Разом з ним приїхала побачити ситуацію на власні очі Тетяна Будун, секретар партії «Зелених». Я минулого тижня зустрічався з новим головою екоінспекції України. Чого? Бо до мене звернулися Степанківський голова ОТГ, до мене звернулися Червоної Слободи, які більше всього постраждали, Нечаєвка, від цього викиду, разом до якого загинула велика кількість риби і був накладений штраф. Вони мене просять домогтися повторного складання цього надзвичайної ситуації. Ознаки надзвичайної ситуації чи надзвичайна ситуація, їх своє хвилює. Їх не хвилюють проблема, чому систематично з року в рік ВОДГЕО скидає в тій чи іншій кількості нечистоти, там, да, від яких їх хвилює своє, тому що зрозуміло, да, це втрата біоресурсів, це неможливість влітку в таку спеку купатися і багато-багато споживання води. У мене питання, хто буде нести персональну відповідальність за останній цей скид з посадових осіб, і хто за які кошти будуть виплачені в перспективі, ну якісь ж логіка є у юристів, ці 6,5 мільйонів. Через це я хочу вам пояснити. Ключове питання, на кого ляже виплата 6,5 мільйонів? Будуть розбиратися. Спочатку доказати треба, що винувати ми в повній мірі. У нас зверху є колонка. Стоп, а я прекрасно розумію, що ви як суб'єкт господарювання змушені будете оскаржувати, тому що якщо ви не оскаржите і не цей, то вам буде там. Звичайно ж, представники КП «Водгео» свою вину у цьому визнають лише частково. Твердять, не можна так огульно звинувачувати лише їх, адже протяжність Тясмина велика і скиди робляться туди різними суб'єктами. Сергій Ярославович, мені немає смислу, якщо ви задаєте таке питання пряме і перед першим номером партії «Зелених», пані Тетяни, я з повною відповідальністю також можу сказати, що ж тоді виходить. Якщо пан Семенога, партія «Черкащани», зливає воду з свого підприємства, неочищену воду до нас, куди, в каналізацію? В каналізацію, і ми мусимо йому на сьогоднішній день 460 тисяч штрафу пред'явити. Ось хто буде відповідати тоді, Сергій Ярославович. Я ж не заперечу, що в даному випадку факт, є вина. Це факт. Виставляйте, якщо людина безумовно не виставляєте рахунок. Брали проби, так? Проби. І встановили перевищені норми скида. Но ми повинні повторно зробити їх, щоб це підтвердити. Ну, є процедура. У нас проблема в чому? Коронавірус. Ми повинні зайти на їхні території, нас поки не запускали, там кури туди-сюди і так далі. Коронавірус і не пускають. Взяти другий раз пробу, щоб підтвердити. Річка Тясмин, її чистота – це спільна наша робота. ВОДГЕО, Степанківського ОТГ, там Худяківського ОТГ. Понімаєте, розорюють поля, плоть до річки, займають берега, скидують туди непонятно що. Щось ніхто нікого не штрафує, розумієте? Всі бачать тільки ВОДГЕО. Всі кажуть, ВОДГЕО, там скиди. А чого ніхто не каже? Подивіться на нашу паланку. Вона розорана вплоть до русла річки Тясмин. Хто? Ні, зачекайте. Та ні, зачекайте. От така ситуація по ходу річки Тясмина і в Степанську, і в цей, де Степанки, Худяки. Чого на це ніхто не звертає увагу? Куди діваються ті всі пестициди, гербіциди, ґрунтові води? Паланки, вибачте, 70 сантиметрів до метра. Куди воно все дівається? В річку Тясмин. Не переводити стрілки один на одного потрібно нині, зауважила присутня на нараді представник партії «Зелених», а об'єднувати зусилля, щоб знайти вихід із ситуації. Для того, щоб взагалі усвідомити загрозу екологічної ситуації, думаю, сьогоднішню нараду треба було проводити біля тієї труби. Оскільки я там не була, то підійти ближче, чим 10 метрів, вже було важко дихати. Моя мама живе від неї 400 метрів, так що я прекрасно знаю, де це знаходиться. Це дуже погано, ну, 700. Ви так дбаєте про свою маму, бо я би не хотіла, щоб моя мама так. Але тут же ж в чому питання? Що наслідок сьогоднішньої наради – це послідовно і неухильно ви дійшли до ручки, тому що це не за рік відбулося і не за два. І ви маєте таку можливість залучати державні кошти, тому що місцевими ви не можете справитись, і все одно це на тому самому місці. Починаючи з того, що абсолютно всі сидячі в цьому залі не виконують 50-ту статтю Конституції України, яка каже, що кожен має на безпечне для екології проживання, а саме найголовніше – на відшкодування. Я думаю, що ви ще не усвідомили, що просто жителі Смілянщини мовчки теплять оце екологічне. Послухайте, давайте не будемо. Якби у вас кожен день було 20 позовів судових ще на Смілянську міську раду, ви б усвідомили загрозу взагалі екологічної. Наскільки я пам'ятаю, ви скидаєте біля 1 300 кубічних метрів, так, за рік.
стічних. Із них 300 тисяч, та четверта частина – це повністю забруднення. Ось і велика екологічна катастрофа, яка сталася абсолютно в червні, де ви знаєте, мор риби і все. Від пошуку винних у розмові перейшли і до моментів, як можна допомогти ВодГео очищувати стоки, щоб привести їх до допустимих норм. Народний депутат твердить, ним були зроблені кроки, щоб допомогти у цьому підприємству. Я запитав тоді, що вам треба в першу чергу? Нам треба воздуходувка. Я навіть з трибуни Верховної Ради виступав з тої воздуходувки, що її потім не могли купити. Вже кошти були виділені, потім ми там півроку чекали, поки її придбають, потім її придбали. І вона стоїть. От я її не бачу. Да. І у нас навіть виникла дискусія десь в соціальних мережах. Сергій Радченко написав, яка молодець Валентина Делібужак, яка вибила з обласного бюджету більше мільйона гривень на те, щоб зробити проект реконструкції очисних споруд, а ви, мов, пішли до голови екоінспекції, нам зараз знов паяють штраф. Молодець Валентина Делібужак, це друге питання. А де проект? Тобто, виходить, що воздуходуйка є. Вона ніби працює, а результатом праці тої воздухотуки, яка мала бути, ну якщо не панацеєю, то принаймні виходом ситуації на якийсь період 25 тисяч здохлих риб в Тясмині і 6,5 мільйонів штрафу. Повітродувку, яку ви взяли, да, вона класна, ну, при помощі вас. Вона класна, вона допомогла нам содержати кислород, бактерії, щоб менше розмножались, але в нього є і мінуси. Во-первых, вона забрала у нас, ми поставили 3 насоса і кожен місяць економили 51 тисячу кіловат. Вона в нас ці кіловати сіла, вона потужна дуже. Не обвиняємо вас, спасибо, що є. Але є ще мінус. Вона прийшла без кожуха, кожух стоїть зараз 300 тисяч гривень. Люди глохнуть, вони не можуть в машинному залі працювати. А в сущності, да, вона допомогла, але вона не впливає на чищення, ну, вона кардинально не впливає на улучшення очисних споруд. Да, вона дає кислород, дає додатково розмножатися бактерії, які перерабатують. Але бактерії, то, що є зараз, вони переработати не можуть, розумієте? Валентина Делібужак ініціювала виділення коштів із обласного бюджету на виготовлення проєкту реконструкції очисних споруд КП «ВодГео». Це було ще у 2019 році. Чому досі цього проєкту немає, запитує народний депутат. Дякую Валентині Ніколаївні, вона допомогла. Ми домовлялися в обласній раді і нам виділили 1 036 000. Ми просили 1 300 000, нам виділили 1 336 000 на проєкт. Міська рада дала 258 000 на виготовлений проєкт. Значить, чому-то УКС запросив виготовити проєкт Київський інститут, не наше місце, а Київський проєктний інститут. Підписали договір, проєктанти приїхали. Ну, коли почали вони робити, оказалось, що треба робити геодезію і екологію. Геологію. І геологію. Значить, грошей у них нема. Вони поставили питання так. Ілі ми робимо щодо цих коштів і переносимо проєкт на 2021 рік, там хтось додавить їм кошти, або кошти зробити... З місцевого бюджету 360 тисяч, дайте зараз. Да. Ви озвучили цифру 360 тисяч на геологію, геодезію, да. Я на тому тижні мала робочу бесіду із Божинем, ну, директор департаменту будівництва, який курує виготовлення цього ПКД на очисній споруді. Він озвучив цифру іншу, 150 тисяч, що ці роботи можуть коштувати. Тому давайте, він говорив, якщо якісь робочі питання, будь ласка, ми його набираємо, це з'ясовуємо. Я думаю, що 150 тисяч в міському бюджеті можна знайти. Геодезія, геологія, ми приблизно суму озвучили. Якщо це буде рішено, будуть проведеться відкриті торги. І там уже хто виграє. Ну, хто-то і по 80 тисяч робить цю геологію, геодезію, я ж не знаю. А різниця, то, що ми просили, станеться в бюджеті. Ми ж не беремо гроші, будуть торги. І ми з вами тоді проконтролюємо, чому, на якій підставі, якщо у вас є за 150, я тоді звернусь в правоохоронні органи, чому було лист направлено на 360. Оцей момент я згоден і він правильний. Але якби не було цих коштів, це була б проблема. Кошти в бюджеті є. Кач-кач-кач, геології, геодезії. Це, до речі, дуже важливе питання. Мені відповідь така не подобається, як народному депутату. Типу, да, давайте просимо 360, а потім оголосимо тендер, як буде дешевше, давайте ще. Це суття, це по суті, ну, звинувачення в корупційному цьому. Тобто, якщо воно коштує 150, а просять 360, я пропонував би міському голові. Ні, там два. Там два. Це там значить... геологія, геодезія, це обща сума. По 150. По 150, я додам. Богін озвучив 150. За дві. За дві. Так. Водоканал, будете відповідати, це ось реально підмічена деталь.
Виділення додаткових коштів на проєкт – це не проблема, твердить міський голова. В міському бюджеті вони є, але проблема знову ж у депутатах, бідкається Олексій Цепко. Вони на сесію не збираються. Керівництво КП «Водгео» народний депутат теж звинуватив у безвідповідальному ставленні до долі згаданого вище проєкту. Розмова перейшла на підвищені тони. Ви взагалі не проєктували ті, ну, то, що мало бути по проєкту Валентини Делібожа? Тобто ноль робіт чи щось, якісь ескізи є? Я не знаю, это проект УКС, это по заяву УКС нашого подрядчика, УКС контролирует это, мы никакого отношения не имеем. Ну дивіться, от я коли робили Соборну, влазив, ну, в конкретну невластиві функції народного депутата. Я дзвонив проєктанту і питав, скажи, ти щось зробив? На нараді зустрічаємося, він каже, все класно, все, клянуся, через 5 днів буде. Проходить 10 днів, ти йому телефонуєш, що не так? Ну не так, от так от. Скажіть, я про те, що наберіть проєктанта, хтось є кошти про телефон? На водоканал прийшли чи ні? Ні, ми ж вибирали проєктанта. Проєктант приїхав сюди і говорить, ми будемо робити, але у нас не вистачає грошей. Далі що? Далі набирати проєктанта, приїжджати до нього, брати за шкірку, говорити, спілкуватися. Олексій Олександрович вміє це дуже добре робити. Як він може робити проєкт, ну, немає геодезії грошей? В екстрених ситуаціях він це не робити. При чому зараз ми? Ми його кажемо. Тому що ви були керівник цього водоканалу, який 2 роки чекає проєкт на реконструкцію цього чистого споріду. Тише, шановні, товариство. То хто має робити? Я хочу, хорошо, я поїду. Я з вами поїду. Вирішіть, допоможіть нам узнати ситуацію через область. Ви на область більше маєте влияння, ніж я, простой директор ВД, бивший простой директор. В чому? Щоб позвонити проєктанту і запитати, ти, блін, щось робиш по цьому проєкту чи ні? Ви ж чуєте мене. Ми позвонили буквально 2 тижні назад. Вони в стадії розробки, без геології, без геодезії ми робити не будемо. Все. А коли вони кажуть, що дай кошти, в мене є ці кошти, депутати не збираються, я не можу їх перечислити. Значить, я дам за себе, відпрацюйте з юристами. Я на геодезію і геологію даю кошти з власної кишені свого благодійного фонду. І попробуйте після цього не зробити. Тож наразі про реальні зміни у ситуації з очищенням стоків Смілянського водопостачального підприємства говорити не приходиться. Проте вже хоча б почалась активна робота у цьому напрямку. Бо надалі таку екологічну ситуацію допускати не можна.